У відповідності до вимог статті 36, статей 276, 277, 278, 481, 482 з позначкою 2 Кримінального процесуального кодексу України у приміщенні Головного слідчого управління Державного бюро розслідувань за моїм дорученням сьогодні повідомлено про підозру народному депутатові України. Він підозрюється в тому, що у 2018 році шляхом видання явно злочинного наказу схилив військову службову особу до перевищення ним влади та службових повноважень, тобто умисного вчинення дій, які явно виходять за межі наданих йому прав та повноважень, вчинених в умовах особливого періоду, тобто вчинення кримінального правопорушення, передбаченої частиною 4 статті 27, частиною 4 статті 41 і частиною 4 статті 426 з позначкою 1 КПК. В присутності адвокатів, понятих, слідчого та прокурора народний депутат відмовився від підписання та отримання письмового повідомлення про підозру, пам'ятки про процесуальні права та обов'язки підозрюваного, а також клопотання про обрання запобіжного заходу та повісток про виклик на допит в якості підозрюваного. Офіс Генерального прокурора вже дав сьогодні офіційне повідомлення з цього приводу. Я спілкувалася з пресою, втім, зважаючи на продовження маніпуляцій з боку учасників кримінального провадження, мушу додатково наголосити на декількох моментах. По-перше, Генеральний прокурор має всі законні підстави доручити іншим прокурорам здійснити письмове повідомлення про підозру. Це передбачено частиною 2 статті 481 Кримінально-процесуального кодексу. Ми маємо непоодинокі випадки, коли наші парламентарі ухиляються від отримання повісток та підозр, що ми сьогодні вкотре і побачили. Саме тому мною було дано доручення повідомити про підозру народному депутатові прокурорам Офісу Генпрокурора. По-друге, після відмови отримувати документи народний депутат разом із колегами по фракції, адвокатами і охоронцями з'явився до приміщення Офісу Генерального прокурора. При цьому під приводом невідкладного прийому щодо розслідування ряду кримінальних проваджень. Парламентарі просто увірвались до мого кабінету, пошкодили речі працівникам охорони. Ви думаєте, ми обговорювали проблеми їхніх виборців? Чи народні обранці представляли інтереси народу? Зовсім ні. Вони прийшли з іншою метою. Хоча будь-які пропозиції, вказівки і вимоги народного депутата щодо досудового слідства є неправомірними. Тому неправомірним є і тиск на Генерального прокурора вимагати повторно повідомити про підозру, що фактично означає повторне вчинення процесуальної дії, яка вже була виконана в присутності адвокатів-депутата в приміщенні ДБР. По-третє, чинним законодавством не передбачено повторне повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. І сам підозрюваний, і його адвокати достеменно про це знають. Зі свого візиту вони просто мали на меті створити чергове шоу. По-четверте, ця справа не є політичною. Йдеться про виконання вимог закону, перед яким всі рівні, повагу до державних інституцій і верховенства права. Тому Офіс Генерального прокурора виконує функції з метою захисту прав і свобод людини, загальних інтересів суспільства та держави і не дозволить знущатися над законом, влаштовуючи показові виступи замість процесуальних дій. Прокуратура не може піддаватися на провокації та маніпуляції, а діє винятково в законний спосіб і поза політикою. Для нас рівні всі учасники процесу, і ми продовжуємося рухатися в процесуальній площині. Сьогодні повідомлено про підозру вже відправлено народному депутатові поштою. Далі обрання запобіжного заходу в суді. Вкотре нагадую, закон один для всіх. Я стверджую, що я Порошенко Петро Олексійович. Генеральний прокурор Венедіктова Ірина Валентинівна розглянула матеріали досудового розслідування за номером 62-019-90753 і повідомляє вас про те, що ви підозрюєте у схилянні іншим чином військового особи голови служби зовнішньої розвідки України до перевищення ним влади та службових повноважень. Понятій, сюди підійдіть.
Далі. Да. Петро Олексійович. Петро Олексій, дадіть мені, будь ласка, по питання, підводу, пам'ятку, писання, на 15 число, на 10 годину, на 15 червня. Так, поняті, фіксуєте відмову.